Тож нічого не просимо, закрити це. Ви поділили, Бачка, але можемо дозволити для них речі ставити. Хоча станеш і будеш. Я вже давно не хотів. Ви рішайте, бо піти на роботи на вашій буде сім'ї, на ваших внуках. Я тобі не вам Палац. Не цілу зиму, а стільки. Дорогу. Я хочу зробити заяву. Що мені чекати? Я вже не можу чекати.